Хресний хід відображає хресну дорогу Ісуса Христа у Страсний тиждень. Віряни впродовж 14 стацій розважають над терпіннями Спасителя. Христос відкупив своєю жертвою, своєю самопожертвою в себе кожну людину від всякого гріха. І кожен акт, кожен вчинок, кожен жест, той момент, тобто, який відбувався під час тої хресної дороги, він має велике глибоке значення і великий символізм несе в собі. Тому під час хресної дороги, власне, так улаштовано, щоб кожна людина розважила собі і до глибини збагнула, наскільки Син Божий терпить, тому що хоче нас відкупити, тому що має велику любов до кожної людини, тому що хоче нас дійсно тою любов'ю огорнути і привести до Божого царства. Хресна дорога в Тернополі відбудеться 14 квітня. Її учасники розважатимуть над стражданнями Господа Ісуса Христа, читатимуть уривки з страсних Євангелій, виконуватимуть страсні пісні. 14 квітня о 16 годині в архікатедральному соборі Тернополя відбудеться літургія, після якої формуватимуть колону для хресної ходи. А 3 травня у Страсну п'ятницю у Марійському духовному центрі «Зарваниця» об 11 годині відправлять вечірню з виставленням плащаниці, а також буде театралізована хресна дорога. У Зарваниці, тобто 3 травня, буде група семінаристів Тернопільської вищої духовної семінарії, які відповідному одязі, костюмах будуть відображати ці події хресної дороги. Тобто, знаємо, що в Зарваниці є та хресна дорога, яка веде на цю гору, і також буде особа, яка буде виконувати роль Ісуса Христа, і також буде кожна людина, тобто, зможе це візуально побачити. Хресні дороги відбудуться й у інших містах та селах Тернопільщини. В п'ятницю, 5 квітня, в Зборові, в суботу, 6 квітня, в Конюхах та Острові, в неділю, 7 квітня, в Збаражі, Волочиську та Микулинцях. З повним переліком та розпорядком усіх хресних ходів на Тернопільщині можна ознайомитися на сайті Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви.